Із 3 лютого стартувала кампанія реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання 2020. Іспит здаватимуть як для вступу до вищих навчальних закладів, так і для отримання свідоцтва про повну загальну середню освіту. Новація цього року єдина – це обов'язковий третій предмет для тих, хто отримуватиме атестат технікуму або професійно-технічного училища. Випускники, які складатимуть державну підсумкову атестацію як ЗНО, ці результати можуть використовувати для вступу у вищі навчальні заклади. Для них обов'язкові два предмети – українська мова та література, і на вибір – історія чи математика. Щоб зареєструватися цьогорічним випускникам, треба принести документи до свого навчального закладу. Заступники директорів перевірять, чи все правильно оформлено, а потім відправлять пакет документів. Випускники минулих років мають реєструватися самостійно. Відмова в реєстрації може бути через те, що неправильно оформлений пакет документів, або неправильно зазначені дані, або є невідповідність. Припустимо, для випускниць минулих років, які є заміжніми, дівоче прізвище вказане в атестаті не співпадає з паспортним. Для цього, щоб не сталося цього, треба докласти свідоцтво про шлюб. Ще можна сказати, що обов'язковими елементами оформлення заяви є власний підпис і дата. Наші абітурієнти також можуть цим нехтувати, забувати поставити підпис від підпису абітурієнта. Заява є недійсною, і ми будемо змушені відмовити в реєстрації. Але до 24 березня є термін, в який можна усунути всі недоліки і проблеми і успішно завершити реєстрацію.